Ви знаєте, коли день народження президента Зеленського? Я ні. А коли був день народження попереднього президента Порошенка? Я теж не знаю. І я й не пам'ятаю жодного разу, коли б маріупольці про це дізнавались і записували колективне звернення з привітаннями до українського президента. Жодного разу маріупольці не дякували вищому керівництву країни, не пригиналися, не цілували дубку, а навпроти постійно критикували за різні дії, вчинки, рішення. Я вважаю, що це було дуже класно, тому що коли суспільство критикує владу, воно допомагає цій владі бути в тонусі, дослухатися до людей і чинити, діяти так, як вимагає суспільство, а не навпаки. Зараз в Маріуполі відбуваються дуже странні, дуже дивні речі. Мене звуть Тетяна Романенко, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua, і сьогодні я хочу з вами поговорити саме про це, про культ особи, який нав'язується суспільству в окупованому Маріуполі. 7 жовтня росіяни святкували день народження свого диктатора. Особисто я про це дізналася виключно з соціальних мереж. Я відслідковую, вимушена відслідковувати щодня, про що пишуть і пропагандисти, про що пишуть люди, які живуть в окупації. І от саме 7 жовтня я побачила просто купу відео із привітаннями, дуже пафосними, дуже урочистими. Уважаемый Владимир Владимирович, поздравляем вас с днем рождения. Крепкого здоровья, успехов. Спасибо вам. Мы ждали этого с 2014 года. Все було організовано, вся ця пропагандистська шуміха була організована за чіткою схемою. Пенсіонери, лікарі, вчителі, діти. Государственное бюджетное учреждение Центр первичной медико-санитарной помощи номер 2 города Мариуполя в этот день, 7 октября 2023 года, поздравляем с днем рождения президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Выражаем свою благодарность за помощь нашему учреждению и городу в восстановлении в это нелегкое время. Вы наш президент. Наше дело правое. Россия победит. Долгих лет здоровья, победы. С днем рождения, Владимир Владимирович! Медицинская помощь города Мариуполя поздравляет нашего президента с днем рождения. Мы гордимся тем, что мы живем в мощной, славной России. Мы желаем нашему президенту здоровья, бодрости, победы. И все вместе поздравляем! Ребят, что такое Родина? Родина – это то место, где ты родился. То место, откуда берет начало твой род. Оця жіночка на фото, на відео поруч з дітьми – це Лариса Акуленко. Вона була при українській владі дуже патріотично налаштована. При Азовському державному університеті вона очолювала просвітницький центр. Ще вона кривала театром, студентським театром «Зелена лампа». Вона була заступницею директора центру виховної роботи, ну, дуже задіяна була саме у процес виховання. І от зараз ця жіночка, яка десятки років виховувала людей у любові до України, розповідає на камеру цей виршик «Родина», розповідає дітям про те, що Родина – це то місце, де ти родився. Але справа в тому, що ці діти, які поруч з нею стоять з такими абсолютно байдужими обличчями, народилися в Україні, виросли в Україні. І згідно ж з її концепцією, яку вона намагається просувати, саме Україна і є батьківщиною цих дітей. Тож виходить, що робить ця жіночка? Вона просто публічно на камеру вчить цих дітей зраджувати свою батьківщину. Зраджувати свою родину, місто, де, як вона говорить, родились і виросли, і жили в місті з родителями ці діти. І це жахливо, на мою думку, бо саме так і формується
культ особи, яке притаманне виключно диктатурам і авторитарним режимам. Звісно, що Радянський Союз не був, так сказати, започатківцем цього терміну. Культ особи існували і до того, ми добре пам'ятаємо, да? І Кім Чен Ын, Муссоліні, Гітлер, от тут Путін. Така собі прекрасна компанія для людей, які пристали на цю пропозицію кланятися, ухилятися і безкінечно дякувати. Я пам'ятаю себе маленькою дівчинкою, як мене особисто зламала ця система. Я була в 3 класі, і помер не то Черненко, не то Андропов, хтось з цих керівників Радянського Союзу помер, і в нас своє школу виставили такий великий портрет. І мене, як відмінницю, поставили, звісно, ще з якоюсь там, з якимось хлопчиком, чергувати у почесному караулі біля портрету цього померлого керівника держави. І стояла я така дитинка вже декілька годин і вже дуже втомилася і дуже хотіла їсти. А тут велика перерва в школі. І моя подружка принесла мені і сунула в рот шматочок булочки. І я стояла в тому караулі і жувала тихесеньку булочку, бо дуже-дуже була голодна. І коли це побачила директорка нашої школи, 34-та школа це була, вона викликала мене і батьків, викликала до себе в кабінет, і вона просто знищувала мене як особистість, як людину. Вона казала, що я просто негідна звання радянської людини. І це такий вплив на мене мало дуже негативний. І пам'ятаю його до сьогодення, бо саме тоді я зрозуміла, що у державі головна не людинка. У державі головний отой керманич, який насправді є обраною посадою, який насправді має просто звітувати переді мною, як перед людиною, що він там робить на цій посаді, в який бік він веде країну. Я дуже щаслива, що саме таким чином розвивалася Україна. І якщо нам не подобався наш керманич, ту людину, яку ми обирали, то ми в наступних виборах завжди могли її переобрати, що ми і регулярно і робили. В Росії цього немає. В Росії є культ людини, і це приводить до того, що майже кожен мешканець Російської Федерації вважає, що ця культова людина завжди права. І це приводить до того, що коли культова людина нарешті ухвалює рішення почати вбивати людей у сусідній державі, то всі держави, де звикли вважати, що ото воно завжди праве, то нема кому сказати йому стоп, бо воно ж ого-го, воно завжди праве. І мене дивує в Маріуполі тільки те, наскільки швидко люди погодилися з цією концепцією життя. Наскільки швидко вони відмовилися від своїх прав і свобод. Бо якими я знала маріупольців? Маріупольці – це були люди, які мітингували проти всього. Проти високих тарифів на транспорт, проти забудівлі центральної площі, за чисту екологію, проти заводів, за будівництво дитячого майданчику там, де його не було. За збереження міського саду, яка дія влади, яка не подобалася хоча б невеликій частині громадянського суспільства, викликала у людей спротив і таку природню потребу висловити свою думку і донести владі свої меседжі. І ось ці самі люди так швидко від цього відмовилися. І можливо, я вже так думаю собі, можливо, ці люди, які літні люди, які люди старшого віку, вони ніколи і не позбавлялися цього в собі. Може, воно то, знаєте, з радянських часів у них там живе всередині, але молодь, те, що вони нав'язують це, оце виходити на камеру і казати «З днем рождения, Владимир Владимирович!» Оце, мені здається, просто вбиває молодь, вбиває майбутнє. І я не знаю, як з цим робити далі, і чи можна це повернути в зворотньому напрямку. Бо мені здається, це те, що ламає психіку людей, свідомість людей і травмує назавжди. Тому
мені, чесно кажучи, дуже страшно дивитися на ось ці привітальні відео, яким просто ряснів інтернет в окупації. Що з цим робити? Я думаю, що я не в жодному разі не закликаю людей виходити на протести зараз в окупованому Маріуполі, бо це дурня, і це небезпечно, і ніякий протест неможливий, коли тебе оточують неадекватні демократичне суспільство, адекватні люди, а люди зі зброєю. Звісно, ні. Але я закликаю всіх, хто знаходиться в окупації, принаймні зберігати повагу до самих себе. Просто повагу, бо ніхто не змусить людину вийти на камеру з привітанням президента. Вони ж все ж таки мають на це погодитись. Так от я закликаю не погоджуватись і зберігати повагу для себе. Бо все минає, а ось це повага до себе залишається з собою, ти один з собою залишаєшся назавжди. І це надважливо. Що ти скажеш сам собі через декілька років, коли все це залишиться у минулому? Чи зможеш ти гідно дивитися у своє відображення у дзеркалі? Чи зможеш ти гідно дивитися в очі своїм дітям? Що ти їм скажеш про те, яким ти був у сьогоденні, у той час, коли твоя країна мала найвищий виклик за останні десятиріччя? Дякую, що слухали.